Нехай до каземату увійде Микола. Підійдіть, Миколу, до мене. Отже, Миколу, маєте нагоду визволити полонянку Маргариту. Чи шукати додаткові підказки? Що ви вирішили? Визволяти? Звісно. Станьте поруч зі мною. Хочемо бачити ув'язнену Маргариту. Я постараюсь, Віточка. Оля, я на тебя не надіюсь. Я вже устала тут сидіти. Ходіть за мною, Миколу. Станьте тут. Маєте можливість зіграти з самим метром Харон. Отже, перед вами гра «Піраміда з цвяхом». Ви будете, забираючи цвях за цвяхом, розбирати піраміду. Той, у кого піраміда впаде першого, програв. Зрозуміло, Миколу? Так. Метр Харон надає вам право першого ходу. Будь ласка. Ви вірно вгадали, можна використовувати обидві руки. Набирайтесь досвіду у метра Харона. Він майстер цієї гри. Миколо, треба грати. Час обмежений. Маргарито, він потребує вашої моральної підтримки. Я мислю. Це можна робити і мовчки. Якщо ви візьмете, Миколу, головку цвяха двома пальцями, тоді ви можете тягнути швидко, так як це робив Харон. Саме так. Час все-таки обмежений. Дивіться, як він робить. Раз і витягнув. Бачите?
Ви все робите вірно. Тільки треба швидше. Так вірніше. Ще. Миколо, ваш час зовсім обмежений. Бачите, світло загасло, гра закінчена, увага! Ви втратили, Миколо, занадто багато часу. Вибачте, але вам доведеться покинути каземат. А вам, будь ласка, Миколо, можете сказати кілька слів? Ти бачила? Ранці Маргариті. Ну все, всім передаш привіт. А ви, метре Харони, як завжди неперевершений. Вітаю вас. Маргарита, ви залишаєтесь з метром Хароном.